прибрати із історичного центру інформаційне сміття. Уже із десяток років в Ужгороді борються за унормування вивісок під історичне середовище, враховуючи чинний порядок встановлення. Раніше навіть виходили до підприємців, аби починати роботу ще на стадії розробки макету вивіски, а затим її затверджувати офіційно. Водночас дизайнери підкреслюють, враховувати необхідно як облаштування фасадів загалом, так і естетичність вивісок та вітрин. Буває так, що вивіска дуже гарна, симпатична, і вона відповідає всім вимогам в положенні про вивіски, так? Але фасад настільки є не естетично оформлений якоюсь там плиткою, так? Або матеріалами, які не є притаманні історичному середовищі, і відповідно тут треба змінювати зовнішній вигляд фасаду, а не вивіску. Тому однозначно такі питання повинні вирішуватися в комплексі. Колись піднімалося і неодноразово питання про те, що взагалі в історичному центрі потрібно впорядкувати кольорову гаму фасадів, да, і відповідно до цього можна тоді розробити і макети, де можуть розташовуватися на цих фасадах і вивіски. Над затвердженням технічних паспортів та дотриманням порядку встановлення вивісок в історичному ареалі працює комісія з питань охорони культурної спадщини міської ради. Згідно правил, підприємець із технічним паспортом через ЦНАП має звернутися за дозволом, який згодом погоджують фахівці у 10-денний термін, а затим розпочинати процес встановлення. У міській раді ж констатують, дедалі частіше мають справу із самовільно встановленими вивісками. Було направлено декілька разів муніципальну варту, яка притягує до відповідальності, адмінвідповідальності. Якщо не з'являються дані особи на адмінкомісії або ігнорують демонтаж даної вивіски, оштрафовують максимально 1700 гривень. Крім того, дають якийсь певний припис. Вони мають узаконити її, а саме звернутися і отримати всі правостановчі документи. Останній раз, коли ми розглядали ці вивіски на комісії по збереженню охорони культурної спадщини, з 13 вивісок було погоджено тільки 3, 10 були відмовлено у зв'язку з тим, або були використані не природні матеріали, а саме пластик, другі не вписувалися десь в самий фасад даного об'єкту. Перше положення про впорядкування вивісок в Ужгороді з акцентом на історичному ареалі міста затверджували ще у 2011-му. Як зазначають фахівці, хоч нині маємо частіше розуміння власників приміщень важливості встановлення естетично якісної вивіски і фасаду будинку, аби гармонійно вписуватися в середовище історичної забудови міста, однак фактів псування вигляду архітектурно сформованого міського простору теж не меншає. Тому що зараз така ситуація, особливо з пандемією, що у підприємців не буде зараз стільки фінансових, наприклад, можливостей так зміняти кольорову гаму фасаду і тим більше міняти дороговартісні вивіски. Тому однозначно цей процес треба знову починати, але треба починати його все ж таки м'яко і говорити з безпосередньо підприємцями. Я би все ж таки говорила знову стати за круглий стіл з підприємцями, фірмами, які виготовляють вивіски, міською радою, і починати знову діалог і взяти собі якийсь термін, так що візьмемо 3-4 вулиці в історичному центрі, але їх до кінця року приведемо до відповідного вигляду. Тому що якщо просто ходити штрафувати підприємців, не завжди буде той результат, на який би очікувала громадськість, так і вигляд може не відповідати все ж таки бажаному. У міській раді також додають, із огляду на виклики часу на найближчій комісії розглянуть можливість внесення змін до порядку встановлення вивісок.